Бабу, а куди ходив татко з мамкою, так хорошо опранулися і поїхав? Тож, дитинко, на вхідщину до тітки Каськи подалися. Добру хату Степан вистроїв, та й пору добру вибрав, каб заселятися. Казали, що вони все як треба зробили. І конкурси з свишками в хату внесли, і півника запустили. Ох, а він як заспівав, то добре. І батюшку привозили, коба святив нову хату. А помніш, стирає, як ми вбиралися, твоя мати прийшла і мета у хату помазала, каб солодко жилося. А люди, що тикуні приносили? І гусей, і поросяток, і телушечку. Ой, а розкажи ти ще що-небудь. Ну, слухай, хату не будували на скрижуванні дорог, бо таке місце шиталося нечистим. А ще дивані стояли, шарки там водилися. А ще, онучка, ніколи не будували хату сухого дерева. Шиталося, що в хатах хвороба буде, сухота. Не брали і повалене дерево, чи на хіллі не бури, бо то все нагидкоє. Ой, дитиночка! Заморив нас дід своїми байками. І діді старий, дров принісі, коб бульбу зварити. Ну а ти, внучка, побежи поросяткам травилки. Ну а я пойду коровку доїти. Катю! Катю! Що? Ой, жіночка моя, що це в наші хати? Так душно! Ну, то ж я 3 дні в печі. Топила, пекла, варила. Тож сьогодні скільки людей на вхід, що не насититься. Треба смачно покормити. День добре, людке моє рідненьке. Як у вас сьогодні хороше? Ой, а яке є ходнічки? А якою родно? А шпирка з кубасою. Так смачно пахтить, а я ж йти не хотіла. А й думаю, пойду. Хоч сюди зразу сусідки відпочу. Тож мене язиком, як собака бреше. День добрий, господинька, день добрий, господаре. Яка добра хата, каб жили від тебе багато. О, а що ти тут робиш? От не знаю, що ти тут робиш, а я на вхідщину до людей прийшла. Ти на вхідщину? Чортополохом. Глянь ти, цілий кошик приперла. Який ж гляди чортополох? А що ти принесла? Покажи людям. Гарбузи, глянь, яке хорошеньке, товстеньке, усі куди. Які ж гети гарбузи, заморки якісь, а не гарбузи. Сама во, а гарбузи во, господиня знайшлася. Господиня, не господиня, а ж такого, як у тебе нема. Не було ж то принести, то пустозілля з огороду не сушила. Якої ж то пустозілля? Хіба ти не знаєш, нашу хату чортополох, каб сатану всяку отганяти. Ой, не сваритися, мої дороженькі, в хату заходьте, розкажите, як живеться вам, що нового чути, як здоров'я ваше. Слухай, сусідочка, а чого твій мужик як п'яту очі закриває? Бо він не клявся, що на гету заразу більш дивитися не буде. А от ти така хороша, статна, а замуж за кульгавого пішла. Нічого, він же кульгавий тільки тоді, як ходить, а не тоді, як робить. А чого ти сьогодні без своєго Федора прийшла? Може, ти його на базар продала? Продала. А нащо мені така завала в хати? Сіна я коровці вже не косила. А коровка в мене добра. Аж 10 літрів молока дає. Всього 10, а моя бак 15. Тож моя вранненько 10, а в обід 20. Тож і моя вранненько тільки 15, а в обід 25. Слухай, а чого твою корова 25 літрів дає? Вдома чого? Молока? А моя так сметани. Годи вам, сусідочки, вже. Бачиш, уже всі люди тут. А ми, як завжди, спізнилися. Все пудрилось. Попудришся з тобою, поки свиней покормила, курив коток закрила, то ледь успіла ліпшого каптуна накинути. Тиші, а то люди почулись. Добрий день вам у хату. Заходьте, заходьте, мої дороженьки. О, Петро, а чи бачив ти такое диво? Була в тережка свиня, та й на липику було звела. На липику було звела?
О, Петро, а чи бачив ти такое диво? Була старішка кобила, вона люльку курила, ще й на вечорки ходила. На вечорки ходила? Не може бути. Ой, сусідочка, то вже геть Петра застидала, не знаю, куди очі діти. Може, давайте проспіваємо про нашу долю, бабусь? Червоная вишня з-под кореня вийшла, одала мене мати, де я непривична. Одала мене мати, де я непривична. Як вийду на гору, та й гляну додому, вари, мати, вичеруши на мою долю. Вари, мати, вичеруши на мою долю. Варила, варила, немало, не трошки, нема ж тобі, доню, не миски, не ложки. Нема ж тобі, доню, не миски, не ложки. Ти думаєш, мамо, що я тут паную, прийди, подивися, як я тут горую. Прийди, подивися, як я тут горую. Ти думаєш, мамо, що я тут не плачу, за гіркими сльозами я світу не бачу. За гіркими сльозами я світу не бачу. Спомянь мене, мамо, хоч раз у вівторок, а я ж тебе, мамо, на день разів сорок. А я ж тебе, мамо, на день разів сорок. А що ж від мої дороженьки так засумували? Ой, і правда, розкажу я вам, людки, що зробилося з моїм мужиком. Збиралися ми на весілля, а буває він нові чоботи. Не бувай, кажу, бо згубиш. Не послухав, обув. Як ворушилися додому, то він п'яний і заснув на дорозі. Хтось ж ті боти зняв. В той час їхав якийсь чоловік на коні і каже: «Промий ноги з дороги». А мій дурень підняв голову і каже: «Їй, чоловіче, та не мої ноги, бо мої були в нових чоботях». А що ж ти, моя дороженька, нічого не достаєш? Нічим не частуєш? Ти ж така добра господиня. Я таких смачних пирогів напекла, хороших вдалися. Не надивитися. Поставила на стіл перед чоловіком і пішла. А він, як запустить ними в плечі, думала, і каркас зламає. А ну давайте заспіваймо, щоб усі чули, що в нашій хаті свято. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Ой, зелене жито за вікном, хороші гості за столом. Ой, зелене жито за вікном, хороші гості за столом. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Ой, зелене жито жінки жнуть, хороші гості гірку п'ють. Ой, зелене жито жінки жнуть, хороші гості гірку п'ють. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Ой, зелене жито у кобі, хороші гості ви мої. Ой, зелене жито у кобі, хороші гості ви мої. Ой, дякую, гості дороженькі. Я так сьогодні наспивалася, що буду спати без одніх них. Добре, що про сон згадала. Вже пізно. Треба й нам забиратися додому. Завтра рано вставати. Дякую вам, господарі, за все. Бо у вас завжди все добре було.
Коп у вашому домошку, у вашому хлебочку, у вашому садочку все родило і плодило. Хай на столи буде бульба, шкварка, тільки не сварка. Жити і молодіти, багатіти і добріти вам. Здорові бувайте, нас не забувайте. Коб у вас було все час на столі, і у мисці, і у колисці. Добра!